Андрій Лозовий, Радикальна партія. Задача парламенту має бути, і наша команда на цьому наполягає, дві принципові державницькі філософії. Перша – це доступна медицина для українців. Не треба вигадувати нічого нового, є світовий досвід страхової медицини. Друге – це нормальна, заслужена оплата праці медичного працівника. Знаєте, скільки сьогодні отримає лікар-інтерн після 6 років медичного університету і після 2 років інтернатури? Людина вивчилась, людина прийшла на неймовірну практику, приходить в лікарню, наприклад, районну чи навіть обласну, і отримує, вдумайтесь, 2600 гривень на місяць чистими за свою роботу, за те, що рятує життя і здоров'я людей. Це просто знущання, це зневага до праці лікаря. Ми сьогодні повинні, це задача кожного українського патріота, захистити право лікаря, право медичної сестри, право санітарки на роботу, на нормальну зарплату і на гідне життя, а не на те, що ви пропонуєте. Дякую.